всі можливості для діагностики і надання первинної допомоги військовослужбовцям. У 2016 році в нас створили офтальмологічний кабінет при хірургічному відділенні і кабінет оснастили сучасним діагностичним обладнанням. У 2015 році за волонтерські кошти було придбано щілинну лампу, за допомогою якої ми можемо оглянути передній і задній відрізок ока. Пізніше за зароблені кошти госпіталь придбав пневмопахітонометр. Це діагностичне обладнання, за допомогою якого ми можемо вимірювати внутріочний тиск, вимірювати товщину рогівки і відповідно на ранніх стадіях виявляти такі захворювання, як глаукому, що значно зменшило інвалідність пацієнтів, тому що коли ми виявляємо глаукому на ранніх стадіях, маємо можливість призначити лікування і відповідно зберігаються зорові функції. Пізніше, в 2020 році, за сприяння Міністерства оборони, в наш госпіталь закупили сучасний японський авторефрактометр. Сучасний апарат діагностичний, за допомогою якого ми можемо визначати оптичну силу ока. Тобто ми виставляємо оптичну силу ока, можемо підбирати окуляри для пацієнтів, визначати ряд захворювань. Ну і, звичайно, сучасне обладнання нам дає можливість скоротити час і час, який ми витрачаємо на обстеження одного пацієнта. І, звичайно, ми можемо більш точніше ставити діагнози. За рік ми приймаємо не менше 3000 пацієнтів амбулаторно, стаціонарно. Звичайно, менше, бо в нас немає офтальмологічного відділення, тому ми беремо те, що можемо на своєму рівні. В стаціонар ми скеровуємо в стаціонар. Але амбулаторних багато і відповідно до 3000 амбулаторних пацієнтів це 9000 обстежень на рік ми проводимо. Між первинними ланками і спеціалізованими офтальмологічними центрами дуже зараз налагоджена ця співпраця. Військовослужбовцям надається дуже швидка і повна допомога від отримання травми, далі йде лікування, перша допомога надається на полі бою, далі по евакуації пацієнт відправляється в офтальмологічний центр в залежності від складності травми. Допомога, лікування надається на найвищому рівні. Офтальмологічна служба в нас поставлена так, що пацієнтів навіть не потрібно скеровувати за кордон, тому що наша офтальмологічна служба володіє всіма методиками, якими володіють і за кордоном. Можна сказати, що 90% пацієнтів вдається відновити зір і зберегти наших військовослужбовців для подальшої служби в Збройних силах України. На жаль, до 10% військовослужбовців отримують травми, при яких, на жаль, є ознаки інвалідності і в повному обсязі вони не можуть виконувати свої обов'язки. Але протезування надається відразу. Все лікування, все обстеження проводиться за державні кошти. Хочу привітати своїх колег з святом офтальмолога, побажати їм здоров'я, витримки, професіоналізму і горда з того, що і ми вносимо свій вклад в те, щоб перемога настала якнайшвидше. Слава Україні!